приємна дрібничка, а може і не дрібничка, Івану Білошицькому гранітна плита з назвою парку «Древлянський» одразу підіймає настрій. Аби вона з'явилась, чоловік ходив на прийом до міського голови, після чого отримав листа, в якому зазначено, що прохання буде виконано. А через деякий час з'явився і результат. Щоб привернути увагу, щоб вони всі були патріотами нашого міста. Всі там якісь непорозуміння вирішували з нашим керівниками міста. А ви частенько приходите до міськвиконкому? Ну як, я вже раза чотири був. Ну я ж говорю, раза два я був у відділі культури по цьому поводу, а потім вони мене направили, говорять, ми знаємо. Іван Білошицький у свої 80 років проявляє активність. Свідомий українець, який вболіває за популяризацію історії Коростеня, патріотичне виховання молоді та українізацію. Особливо, що стосується спілкування з держслужбовцями. Тому багатьом Іван Білошицький знайомий. Хочу подякувати голові нашого міста, пану Москаленко. Він своє слово виконав, за що я дуже вдячний. У Коростені є декілька парків. Той, що в центрі – перлина нашого міста, раніше мав назву імені Миколи Островського. Після декомунізації став Древлянським. Тепер про це знатимуть всі відвідувачі.